Обстрел в центре столицы. В половину третьего ночи неизвестный открыл огонь из гранатомета. Стрелял по террасе одного из элитных ресторанов на улице Владимирской. В результате начался пожар, выгорела часть внутренних помещений. Никто не пострадал, пламя быстро потушили. Полиция уже изъяла видео с камер наблюдения. На кадрах виден момент стрельбы, но пока записи не обнародуют в интересах следствия. Рядом со зданием нашли тубус от гранатомета. Зараз проводимо заходи для того, аби розшукати цю людину і його ймовірних спільників. Ми вже розпочали кримінальне провадження. Це умисне знищення або пошкодження майна загальнонебезпечним способом. Це тяжкий злочин, тож він нам дозволить задіяти максимально весь комплекс оперативно-розшукових і слідчих дій для розкриття цього правопорушення.